Друзі, вітаю! Ви на каналі Вінавто. І сьогодні ми намагаємось спасти пенсіонера. Туарегу вже 20 років, але він все ще виконує свої основні задачі. А от власнику точно не вистачає ні навігації, ні парковки, ні нормальної музики. Тож ми будемо встановлювати штатну магнітолу на андроїді, додамо камеру заднього огляду, щоб було зручно паркуватись, та поставимо нормальні якісні динаміки фокал для гучного звуку. Натискати відлік. Тільки. Акустика тут тепер більш якісна і еквалайзером можна користуватись на повну потужність. Широкополосний, регулювання низьких, звукові затримки та фільтр низьких частот. Є деякі нюанси, в тому числі в Туарегі, коли рамочка закриває бокове меню, там де кнопка додому, гучності там і так далі. Тут встановлена TI CC3, кнопочки тут є по заводу, але вони недоступні, тому використовуємо голосовий помічник. Наприклад, якщо нам потрібно перейти додому, говоримо «Back to menu» і магнітола переходить на домашній екран. Кнопки на кермі працюють, гучність додається, сімку вставляємо і буде незалежний інтернет, тобто там YouTube, онлайн-навігація. Так виглядає камера заднього огляду, картинка чітка, розмітка є, її можна прибрати, якщо заважає. Туарег зробили, він тепер посвіжів, власник дуже задоволений якістю звуку, функціями, мультимедіа. Також йому тепер зручно паркуватись. Хочеш собі такий результат, пиши в коменти на яке авто, отримуй 500 гривень бонусів на установку по всій Україні.